кров з молоком, а політичний і цілком народний. Все це про наш новостворений баскетбольний клуб «Рівне», який, нагадаємо, об'єднав дві місцеві команди – чоловічу БК-93 та жіночу «Сузір'я». Взятися за відродження цього виду спорту у Рівному вирішив спортсмен із світовим ім'ям Сергій Ліщук. Він розповідає, нині дві команди клубу укомплектовані, профінансовані і налаштовані на беззаперечну перемогу. Склад команди у нас зібраний на 90% з наших місцевих вихованців. Як показує досвід, який ми здобули, переглядаючи турнір, який прийшов нещодавно в місті Рівному, Кубок Дружби, наше молоде покоління, дві команди, жіночі та чоловіча, здобули впевнені перемоги. Тому в нас є на що спиратися, наша стратегія буде вірна і правильна, і ми будемо йти вперед разом до перемог. Сергій Ліщук наголошує, вони прагнуть до того, аби і чоловіча, і жіноча баскетбольні команди складалися виключно із рівненських спортсменів. Таким чином, наразі основу жіночої команди складатимуть три професіонали, кілька вихованок місцевих спортивних шкіл та баскетболістки, які неодноразово грали у складі збірних України. Серед амбітних планів – увійти у четвірку чемпіонату України серед команд Суперліги, а далі поборотися за медалі. Опит определенний цими гравцями отримав. И неоднократно они уже призывались в сборную Украины. Поэтому вот на сегодняшний день я уверен, что мы этим составом, в принципе, можем достичь положительного результата. Що ж до чоловічої команди, то вони майже на 100% складаються із місцевих баскетболістів, зазначає головний тренер Михайло Переверзій. Наразі готуються до запеклої боротьби. Хто не знає, чемпіонат буде проходити починається в двох підгрупах. У нас в підгрупі 7 команд, із яких 3 команди, які в минулому сезоні зайняли перше, друге, третє місце. Вот. Добавились ще команди, такі як новая команда киевская. Я уверен, что это будет очень сильная команда. Плюс добавилась команда одесская. Одесские команды тоже слабых не бывает. Разом з тим, прихильникам новоствореного баскетбольного клубу «Рівне» презентували нову форму спортсменів, логотип і девіз. Основні кольори – це червоний та білий, які символізують пристрасть і спокій. Пізніше додадуть ще і срібний, як символ брави Рівного. Розробники використали також елемент логотипу міста, а ключовий акцент зробили на образі птаха. Девіз же новоствореного баскетбольного клубу звучить як «Ми є Рівне». Вікторія Бондар, Роман Шакунець, випуск новин.